Металевий захист коробки передач для автомобіля Toyota Sequoia друге покоління з 8 по 16 роки. Захист ставиться на штатні місця, комплектується всім необхідним монтажним кріпленням. Докупляти нічого не потрібно і доробляти також. Захист має високоякісне полімірно-порошкове італійське антикорозійне покриття, виконані по довжині ребра жорсткості, вони підсилюють цю конструкцію по жорсткості. Вага захисту разом з кріпленням 6 кг. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал і гарного дня!